нас. Трохи більше як тиждень тому активісти комунального контролю зловили одного з нардепів на саморекламі. Комунальному підприємству міській тепловій мережі з міського бюджету виділили кошти на встановлення 40 лічильників теплової енергії. Та чиновники закликали громадян звертатися за приладами до приймальної одного з нардепів. Тоді Анжеліка Пилипенко зробила депутатський запит, аби розібратися у ситуації. На мій запрос по поводу установки счетчиков, приборів учета тепла за городские деньги я ответа так до сих пор и не получила. Мне было интересно увидеть в рекламе одного из кандидатов о том, что он пролоббировал якобы установку фонарей на набережной, которую мы сейчас видим. Что такое пролоббировал народный депутат? Мне непонятно, как это может пролоббировать народный депутат, чтобы за городские деньги были установлены было установлено освещение. Так днями у газеті одного з нардепів серед переліку добрих справ з'явилася стаття. Буцімто він лобіював встановлення нових світодіодних ліхтарів. Громадських діячів здивувало, чому міняти освітлення вирішили на набережній, де і так не було з цим проблем. Замість того, аби звернути увагу на околиці. Чому в одних містах, скажімо, лоббируют это депутаты даже Верховной Рады такие моменты, а в других местах, где страшно ходить, они туда не попадают, они не интересуются такими вещами, как, скажем, окраины города, где нет вообще освещения. И мне бы не хотелось бы, чтобы, скажем, на бюджетных деньгах, которые должны быть выделяться из города, пиарились народні депутати, такі як, наприклад, Філатов. Тож Анжеліка Пилипенко підготувала запит про витрату бюджетних коштів на заміну освітлення на набережній і зауважила, міські чиновники бояться оприлюднення піар-маніпуляцій. На запит стосовно розподілення теплових лічильників відповіді досі немає, хоча минуло вже 10 днів. Та депутат міської ради каже, що справу полишати не буде, бо люди мають знати, як за їхні кошти рекламуються нардепи. Мені би хотілося, опять же, зробити запрос. Сколько денег было потрачено на установку этих фонарей, какая необходимость была в установке этих фонарей и какая подрядная организация это выполняла, потому что сказано, что народный депутат пролоббировал этот вопрос.